Ну, робимо собі баньку для солдат, щоб постійно купалися. Зараз буде зима, наступати холода. На вулиці, як вже літній душ був, купатися невозможно буде. Так ми вирішили собі зробити з командирами. Це командири нам підказали, все зробили. Ми зробили. І таку робимо баньку, щоб всі були чистенькі. Це ж таки придбання. О. Це придбання. Так що вже можна вже паритися. Ну, банька, принцип, у нас буржуйки. Завезли камня, обложили, вода гріється на буржуйки. Завезли бак з КамАЗа, поставили, заповняється водою. І паряться хлопці, думаємо ще душ зробити. Бак вивезти на вулицю, зробити шлангу і поцепити кран з душовим. І так буде собі банька. Слив у нас є, виходить там яма. В принципі, безпечно все. Все тут зроблено, як то кажуть, своїми руками ми хлопці робили для себе. За 4 дні практично все. Накрили мішками. Теж хлопці її ходили на зміни, приходили зі змін, робили. Плюс що ще роблять на позиції. Копають, строяться, укріпляються. І для себе, це все для себе. О, поставимо ще лавочки тут. Душ буде. Столик буде тут ще. Стиральну машинку поставимо. Проведемо. Є генератор, будемо заводити. І якось так будуть умови більш-менш гражданські, як то казав. Потом да, на искусство. А третий потом вот так на распуск. Еще. Я не знаю, где хочешь. Хочешь в середине? Подзагнать. Ай-яй-яй, а ну покрутись, покрутись.